Попри війну в країні, кожен із нас намагається віднайти моменти щастя та радості, аби хоч трохи відволіктися. 8 березня – свято, що в суспільстві має доволі неоднозначну ідею святкування. Ми поцікавилися у чернігівців, чи відзначають вони Міжнародний день боротьби за права жінок, і попросили по секрету розказати, які в них традиції святкування. Насправді, ми досить нейтрально до будь-яких свят відносимось, тому, в принципі, як решта вирішить, так і буде. Для нас це взагалі не є принциповим. Ну, так, там приємності певні, подаруночки є, але, ну, так, щоб це щось було значище, то ні. Звичайно, квіти. Звичайно, святкуємо, ще не встиг, не подарував, ось зараз збираюсь. Там торти, квіти. Тортика. Хороше настроєння. Хороше настроєння. Святкуєте, привіталися? Ну так, це ж міжнародний. Це ж... маму поздравлять, бабушку нашу. Ну, дівчат в нас немає, слава Богу. Ну, ілі, к сожалению. Ми від тих дівчат, ні. А маму, бабусю привітали. Звичайно, привітали. Класну керівницю привітали. Учора пішли, купили квіти, тому що сьогодні черги в магазинах у нас такі, що нема стільки часу в тих чергах стояти. Магазини з 6 ранки працюють. Тому пішли, вчора купили квітки та сьогодні зранку подарували. Взагалі ми святкуємо це так, прогулюємося по парку. По сімейному. Да, по сімейному привітались. Радості немає. Так, немає, так. Ще досі весна не настала, але ж ми чекаємо, віримо і дякуємо нашим Збройним силам і усім воїнам, що її приблизують, нашу перемогу. Ну а як же? А навіщо ж квітки? Треба привітати від мене, від донечки, бо вона в мене далеко, в Лівані. Вітаю вас з 8 березня, День захисту прав жінок. Тепер у нас буде таке свято, якщо воно буде. Будемо надіятись. Щастя вам, здоров'я всім жінкам Чернігова.